Від такої музичної рубрики переходимо до вже традиційного юридичного ранку в студії Богдан Яненко. І сьогодні поговоримо про розірвання договору. Доброго ранку. Доброго ранку. По-перше, хотілося б почути від вас таку теоретичну частину розірвання договору. Це тема загальна, про який договір іде мова, і чи однакові умови, однакові правові наслідки розірвання будь-яких договорів. Зрозумів. Ну, я пропоную сьогодні поговорити на тему щодо розірвання договору. Це питання регулюється положеннями чинного цивільного кодексу нашої країни та господарського кодексу нашої країни в залежності від того, хто є сторонами даного договору. Сторонами договору можуть бути фізичні особи між собою, а також фізичні з юридичними особами та юридичні особи між собою. Договір може бути розірваний за згодою сторін, на те потрібна добра воля цих обидвох сторін. Одна сторона запропонує це, інша сторона погодиться, і в мирний, нормальний, цивілізований спосіб за допомогою укладення відповідної додаткової угоди цей договір буде розірвано. Договір також може бути розірвано в судовому порядку в разі істотного порушення однією із сторін умов договору. Справа в тому, що це істотне порушення, його ще треба довести. Якщо вам, скажімо так, доводиться звертатися з позовом до суду про розірвання договору в зв'язку з тим, що інша сторона мирним шляхом його не хоче розривати, вам необхідно буде в додатку до позовної заяви додати документи, які підтверджують, що інша сторона грубо порушує умови договору. Ну, можна взяти, наприклад, договір оренди нерухомого майна. Орендодавець передав вчасно, в строки, а орендар користується цим майном, визначений в договорі термін. Але ж справа в тому, що орендар може невчасно або не в повному обсязі сплачувати за дане майно, яке він орендує в орендодавця. Оце і називається істотним порушенням умов договору однією із сторін. Найголовніше, якщо ви будете звертатися з позовом до суду, для вас дуже важливо, щоб ваша позовна заява була оформлена належним чином правильно, процесуально, і щоб в додатку до позовної заяви у вас були докази, які підтверджують, що інша сторона, знову ж таки, істотно порушує умови договору. От щодо договору оренди, мені здається, це такий найпоширеніший приклад, найчастіше він укладається. Один з найпоширеніших, так. Тобто, наприклад, якщо щось не влаштовує так орендодавця і договір розривається, тобто це є підставою так для того, аби розірвати. Якісь наслідки будуть за розірвання договору? Можуть бути наслідки, але знову ж таки, вам потрібно, щоб у вас були докази, які підтверджують, що інша сторона неналежно виконувала чином свої зобов'язання. В тому числі ви маєте право в письмовій формі звернутися до іншої сторони договору і зазначити, що вами порушуються такі-то законодавчі акти, що вами порушуються умови договору, укладеного між нами, і чим це підтверджується. Ось так. Ми вже від початку почали про розірвання договору, так? Але взагалі, які є види договорів? Ну, це можуть бути різні. Є договори, які укладаються між фізичними особами, є які між юридичними особами, будемо так говорити. Є господарські договори, є цивільно-правові договори. Безумовно, можна ще навести приклад і в рамках трудового законодавства трудові договори. Але ми сьогодні говоримо про ті договори, скажімо так, які регулюються господарським кодексом нашої країни та цивільним. Чи є конкретні форми розірвання договору, як це може відбуватися? Дякую. Справа в тому, що якщо ви вирішили з тих чи інших причин розірвати договір, укладений між вами та іншою стороною на певний строк, то ви маєте право у відповідності до положень, знову ж таки, наприклад, Цивільного кодексу нашої країни, підготувати лист на ім'я іншої сторони. В даному листі ви повинні послатись на законодавчі акти, у відповідності до яких ви просите розірвати договір, на умови договору. Крім цього, ви повинні послатися на те, що підтверджує невиконання, наприклад, іншою стороною умов договору. І повинні ви запропонувати в даному листі, щоб інша сторона погодилася з розірванням договору, наприклад, в 20-денний термін. Потім ви повинні також, окрім даного листа, підготувати ще й додаткову угоду про розірвання договору. В даній додатковій угоді зазначаються сторони договору, зазначається, з якого моменту припиняються правовідносини між сторонами,
Зазначається, наприклад, що сторони не мають одна до одної претензій, якщо вони все ж таки врегулювали вже всі питання, але не хочуть продовжувати співпрацю. Крім того, в даній додатковій угоді необхідно буде зазначити, що всі зобов'язання з моменту її підписання між сторонами припиняються. Крім цього, в цій додатковій угоді вказується, що сторони, дивіться, у відповідності, наприклад, до Цивільного кодексу, вона повинна бути підготовлена в двох екземплярах. І також в цій додатковій угоді необхідно зазначити, що вона підготовлена в двох екземплярах, в двох однакових автентичних примірниках по кожному екземпляру для сторін. Це також дуже важливим. І плюс до всього, необхідно також зазначити, що ця додаткова угода укладена між сторонами та підписана при повному розумінні її умов добровільно, без жодного тиску та примусу. От коли оце все буде зазначено, коли сторони підпишуть саме в такій редакції, то можна буде вважати, що договір є розірваним. Якщо, наприклад, ви звернулися, ви підготували цей лист, ви підготували два екземпляри додаткової угоди, ви маєте право, знову ж таки, у відповідності до Цивільного кодексу, звернутися до іншої сторони особисто і передати ці документи. Але для вас дуже бажано, щоб на вашій копії, вашому листі, стояла відмітка іншої сторони, якщо ми говоримо про юридичних осіб. Щоб там стояла відміточка, що таке-то підприємство отримало від вас документи. Якщо інша сторона відмовляється це робити, ви повинні обов'язково надсилати цей лист і додаткові угоди за допомогою поштового зв'язку з описом та повідомленням. Це буде доказом того, що ви надсилали і кому ви надсилали, і коли ви надсилали. В принципі, інформація зрозуміла, але мені здається, що без професійної поради, так, без допомоги професіонала, юриста, буде важко і розірвати договір, і взагалі розібратися. Тому, можливо, якщо у нашого глядача будуть питання особисто до вас, вони можуть вас знайти в соціальних мережах, Богдан Яненко, і задати вам конкретні питання по їхнім ситуаціям. Так, дякую. Загалом, здавалось би, все просто, але от слухаючи вас, мені здається, що більшість наших громадян, вони бояться оцих всіх юридичних нюансів, бояться зробити щось не так, щось неправильно, і найчастіше вони просто-напросто не розривають договір так, як це повинно бути по всім юридичним правилам, а якось намагаються вирішити питання в усній формі, скажімо так, чи з вашої практики були такі приклади, чи ні? Справа в тому, що найкращий варіант вирішення будь-якої проблеми – це врегулювання її в мирний спосіб. Але якщо у вас укладений договір в письмовій формі, то і розривати ви його зобов'язані також в письмовій формі. Не те, що ви прийшли до іншої сторони і домовилися все, ми припиняємо будь-які правовідносини з вами. Нехай вам щастить, до побачення. Ні, так не робиться. Ви повинні, згідно Цивільного кодексу, якщо у вас укладений договір в письмовій формі, обов'язково в письмовій формі його розривати. І він буде вважатися розірваним вже тоді, коли сторони підпишуть відповідні додаткові угоди. Він також, безумовно, може бути розірваним із того моменту, коли в договорі вказаний термін закінчення його дії. Ось, але якщо у вас виникли такі обставини, які, наприклад, змушують вас за півроку до закінчення терміну дії договору розірвати його, ви повинні все оформити належним чином згідно з положеннями Цивільного кодексу. Інакше можуть бути у вас проблеми самого різного характеру. Ну що ж, дуже хочеться, аби цих проблем не було, тому зважайте, будь ласка, на наші поради. Ми дякуємо Богдану Яненку, дякуємо вам. Дякую вам. Бажаємо вам успішної юридичної практики, ще більш спасибо, успішної спасибо. І якомога менше конфліктних ситуацій. Дякуємо вам за те, що надаєте такі поради для наших глядачів. Дякую вам, мені дуже приємно, дякую.